Сегодня новый день. Дивлячись, що проходить в Україні. Розмовляв з своїм братом, який на війні. Я щось розкажу, я не знаю, що розповідати. Там горе, сльози і грязюка. Нема що розповідати. Війна нічого доброго нікому не принесла. І коли вона щось принесе. Дивлячись публіки, це хто ж робить так? Хтось переплачує гроші, на це все виділяє мільйони, щоб знебожніли інші. І не закінчується. На жаль, не закінчується. Дивлячись фотознімок Запоріжжя, сьогодні вночі стріляли пожежі. Кому це потрібно? І кажуть, що це ти не духовний. Так, по-духовному ці всі люди, хто це робить. Ти знаєш, Бог, як кажуть, поругаєм не буває, що люди посіють і пожнуть. Кажуть, о, це ми жнем. Ну, може так. Але хто зараз сіють. І будуть пожинати. Так, да, якщо б люди знали до кінця, що чекає, але все відкрито, все вже написано, сказано, що буде. І так сказати, якби ми знали, то ну, написано в книжці Біблії. Ти просто не хочеш знати, тому що це неправда. Правда. Але треба це робити так привратно, розумієте. Ми ж рядків читати, не те там мало на увазі, вічні муки, вони не вічні, суд, то все, воно все таке. І люди щось нівелюють всю цю повноту Божу і урівнюють її. Не так все й погано. Всі були спасені, всі, ні, не всі. І тут навіть є різниця між тим, хто служить Богу, і тим, хто не служить. Різниця буде велика. Буде різниця, різним буде, кожному буде своє воздаяння. Різниця буде, і вона є, і буде. Ось. Але чомусь, я не сильно розумію, чомусь з перших днів життя вбивство стало нормою життя. А Каїн вбив Авеля, і далі пішло. Вбивали, вбивають, і ще будуть вбивати. Але коли це все закінчиться? Я вчора одному сказав, якби ти був Богом, що б ти зробив на цій землі? Ну, от стане місце Бога, який створив землю, людей, все-все, люди почали один одного вбивати, катувати, роздирати, як звірі, навіть гірше звірів. Що б ти зробив, будучи Богом? Дай тобі оцю владу, стань на місце Бога. От стань на місце Бога. Ну, не треба, просто на місце Бога. Ти зробив все гарно. Ти сказав все дуже гарно. А тут прийшли. Ну, але можна сказати, це змії, але чиїми руками? Треба зрозуміти, чиїми руками. Люди хочуть звалити вину на змія. Але чиїми руками це все робиться? Сатана б не мав би ніякої сили і влади, якби люди його не слухали. Зовсім ніякої. Якби його ігнорували і десь вигнали його. Але він має владу через людей, які його слухають, з ним погоджуються. І руками людей твориться
влада диявола, убивство, катування, розруха, все це насилля. Так само і руками людей твориться воля Божа. Так, але кого більше? Таке відчуття, кого більше? Хто бажає? Людей тільки стримує страх. Насправді, кажуть, якби ти став президентом, ти сам би крав. Якби ти став би тим великим начальником, ти сам би там крав ще більше, ніж ті, які є. Що нас стримує? Але нам, ну, то, що нам стільки багато не дано, перше, і стримує якимись нашими здібностями. Ось, так, каже, ти би всі такі самі були до одного. А Бог каже, да, ви всі до одного не гідні. І от тут чудо, чудо. Бог взяв на себе вину. Простив нам наші гріхи. Щоб що? Щоб ми жили вже не своє життя, а Його. Щоб ми вже могли жити Його життя. Творити Його волю. Молитись, Отче наш, да буде як на небі, так і на землі. Не моя, но твоя воля да буде. І це є сутність життя нашого тут, в цьому світі. Інше, я думаю, воно не пройде небеса. Інше, інші мотиви, інші плани не війдуть на небеса. Ось так. Тому що я можу вам запропонувати? Да, Бог каже часто таке слово, не обманюйтесь. Не обманюйтесь, не обманюйтесь. У мене тут з одною людиною дуже напружені відносини. Вона мені каже, а чого ти мене так от обзиваєш? А я тебе не обзиваю, якби ти так не робив, як ти кажеш, і не вів себе. Є така причина. На все є причина. По-іншому просто не, ну, буває неможливо. Плата приходить. Причина. Оця причина. Навіщо ти мене б'єш? Ісус каже. Навіщо ти мене б'єш? Якщо я щось зробив не те. Якщо на людину намовляти всяку дурню і чекати, щоб він тебе любив, це мидно неможливо. Якщо людину ображати, принижувати, а потім казати, ти мене повинен поважати. Ти мене повинен поважати. Секунду, одну секунду, зараз. Трошки я тут. Трошки не туди, трошки побалака треба було. Ну от на чому я закінчив. Наше життя, воно таке. Ми його самі собі будуємо.
якось на наше життя може прийти або Боже благовоління. Бог дивиться, да, на нас, оцінює, може мовчки оцінити, да, і подумати, дарувати тобі майбутнє чи припинити твоє тут існування. Ну, дерево, яке не приносить плоду. Воно ж просто росте, росте, не знаю. Воно просто повинно приносити плод і все. Само воно його не їсть. Так і Бог приходить в тіні дерев походити. А є такі ж дерева, що навіть тіні не дають. Палка і все. Палка, палка. І все. Все дерево. Інше дерево, де приносить якісь плоди. Яблука, груші, вишні. Ось. І Бог нас насадив для себе. Ми не повинні думати, що ми якісь такі. Ми приносимо для нього плоди. Ти просто будь собою. Будь цільною натурою, не гнилою. Можна багато плоду принести, але воно гниле. А кисле. Воно ніяке. І так він Бог ходить і дивиться кожну людину. Навіщо вона живе? Кому вона добро зробила в своєму житті? Багатьом чи людям? Чи одне лихо сіє, кругом себе вбиває. Тяжко Богу на це все дивитися. Розумієш, ти подивись. Вирішувати, припинити існування чиєсь. Він казав, цікаво, не вічно духу моєму бути в нарузі. І сократив дні життя. З 1000 років. До 120, до 70, можна сказати, то довже старість там пішла. Ось там, 70 років з тисячі. Ти уявляєте, як Бога образили? Ти уявляєте, як Богу тяжко дивитись на цей безлад, оці люди. То жили 1000 років, потім 70. Отакі недоторкані Богом люди, які на нього не звертають жодної уваги і не приносять йому ніякої користі, ні честі, ні слави. І Бог скорочує дні. Деякі помирають зовсім молодими. Ось. Тому що сказати? Роби добро. Навчись робити добро. Буде вам щастя. Роби добро, якщо можеш. Подивишся на цих людей багатих, маючи великі-великі статки. Користь, яка від них людям. Ну, навіть війна. Допомагають якісь бідні бідним. А ці багаті, де вони? Де вони є? Вони тільки багатішують, собі більше крадуть гуманітарку, не дають бідним. Не виділяють собі нагороди багаті. Забезпечують себе ще більше, чим раніше. А бідні, як були бідні, так і є. От користь. Вони кажуть, от коли я буду мільйонером, тоді я буду служити Богу. Я брехня. Людина ніколи вона це не буде робити. Вона просто хоче бути мільйонером. Хоче когось купити, обберуть. Якщо ти хочеш служити Богу, то ти вже можеш служити. Нічого тобі не заважає. Нічого тобі не заважає. Якщо ти хочеш, ти можеш це вже робити. Тим більше. Для чого не треба гроші? Для чого треба бути вірне серце, чисте серце? Чисті очі. Гарну совість, добру совість. Ти можеш вже бути для Бога корисним, для людей. Якщо кажуть, що треба ще щось, це вже пішла брехня. Якщо щось ще треба, Бог, я думаю, додавить якось. Лишнього не нагрузить. Мені подобаються приклади
пророків всіх старого заповіту. Хто, як вони жили, як вони служили. А не ці сучасні, які за гроші. Ага, так, треба робити своїми руками. Палатки ще такі. Яка то всяка дурня. А потім жалобу платі, а потім іще щось, а потім іще щось. А потім люті вовки, нещадяще стадо, а потім. Навіщо щось видумувати, навіщо щось придумувати? Тільки в Духі Святому, тільки в любві все свершається. Все остальне просто магія, колдовство. Наговори і закляття. Закляття. Довгі молитви, закляття. Заклинають Бога. Заговорять йому зуби. Заспівують йому уші, уха. Ось. Якось так. Що там пишеш? Вокса. Ну, зараз я тут трошки ярче зроблю. Темний екран такий. Вокса, чому? Чому стільки зла у світі? Тому що воно в серцях накопилося це зло. Вони його виливають. Люди стали злі. Гріх робить людину злою. Загрішивши людина, смерть приносить зло. І треба іншим зробити лихо. Це такий укус сатани. Як зомбі, тебе вкусив гріх, і ти стаєш таким же продовжувачем, виконавчим волі зла. Добро воно інше. Добро, да, воно тяжко виходити. Це тільки в Духі Святому. А зло воно таке. Воно таке. Гріх робить людину, согрішивши, помре. Не даремно написано, согрішивши, помре. Все. Це вже плата за гріх смерті. Немає іншого шляху. Бог оприділив. Так воно є. Зло повинно умерти. Воно не преобразується в добро ніколи. Зло в добро не преобразується. От таке сугубе зло. Воно не може трансформуватися. Повинно померти. Так наше християнство – це те, що ми вмерли для себе і живемо для Бога. Да? Воднохрещення. Прообраз смерті. Ти не зможеш перестати добрішим, ти будеш таким же злим, поки не будеш почитати себе мертвим, живим для Бога. А щоб почитати, треба вмерти і прийняти Дух Святий. Дух Святий. Він, який оживотворює, він говорить, цей Дух саме Святий, який оживотворив Христа, живе в серцях ваших. Тільки в Духа Святому, тільки Духом Святим ми можемо жити. Інакше помремо. Якось так. Як любити злих? Ніяк. Не треба їх любити. Злим казати треба, що вони злі. Я не думаю, що їх треба любити. Це тільки Божий Дух тобі поможе це робити, а так не треба. Це як... Бо ти станеш зла. Тебе вони... Витратиш на них все своє сили і здоров'я. І ні грама ти не получиш відповідь добра. Будеш мати розчарування і втратиш всяку віру і надію, якщо ти будеш любити злих своїми силами. Відійди від них. Бог каже, відділіться від них. Відділіться. Знаєш, відділіться. І Бог їх погубить, бо зло має бути ізольовано. Бо таке сугубе зло.
яке воплотилося зло, воно повинно бути ізольовано. Бог хоче, щоб його дух воплотився в нас. Любов. Із поняття добро-зло є любов. Щоб без любові, як би і добро воно на зло. Але Бог вибере собі, возлюбив істину і возненавидив беззаконня Бог. Ти не можеш його любити беззаконня, тому що ненавидіти треба, ненавидіти і відійти від злих. Відійди від злих. І все. Любити злих, якщо ти мазохіст, якщо ти хочеш займатися самогубством, люби злих. Бо розстав їх, розставте їх. Тому істину треба любити, а істина, істина звільняє від всіх всіх. Бог каже, що мені до вас? Я вас не знаю, розумієш? Я навіть вас знати не хочу. Я навіть не ваші справи не погружаюся, вони мені не треба. Я вас не знаю, такі сутність. Я вас не знаю, відійдіть від мене, творяще беззаконня, ну таке зло. Відійдіть від мене, я вас не знаю, знати не хочу. Якщо ти хочеш, люби. Ну так любиш зло, вкусить смерть. Не треба любити злих. Просто відійди. Така от простота. Така от простота. Треба люби лучше добрих. Типа, ну там і скажете, яка користь, і грішники люблять любящих їх. Якщо ви будете любити тільки любящих, ось яка вам награда. А що треба любити грішників? І грішники люблять любящих їх. Любіть. Я би сказав по-іншому. У мене є своя жінка, і мені дуже приємно, як вона мене буде любити одного, а не всіх. Ось, якщо вона буде любити всіх і мене, то вона буде мені невірною жінкою. От любов така штука, істина, вона така, що вона чиста, вона не йде на компроміс і не буде брехати. А зараз гарна дуже погода, сонце світить так гарно. Така гарна літня погода. Бог добрий, благ, написано, Бог благ, благий, добрий. Неблагодарним і злим. Це Бог, він це може робити. Стань Богом, будеш ти робити. Якщо ти будеш... Наше просто, як станеш Богом, будеш так робити. Більше тобі нічого не скажу. Якщо ти ще не в силах, просто відійди. Не участвуй, не будь всі трапезі разом. Співучасником всіх-всіх злих людей. Зараз набирають на війну з Росії, гонять кучу мужиків, обозляють їх, не кормлять, спать не дають, злість. Все спеціально, щоб ця злість, вона десь вилилась. На мирних людях, на всіх, хто будуть ходити, де, куди їх кинуть. Вони будуть цю злість зливати не на своїх командирах, а на Україні. Це все не даремно робиться. Дивися, на вулиці ночують, їсти не дають, того не дають, зляться, зброя. Все остальне, і тепер вони всі злих, як собак, негодованих, захочуть кинути на нас. Так завжди було і буде. Людей обозляють, людей роблять ще гіршими, щоб вони заводили співоборота, щоб вони стріляли все, що шевелиться, щоб в них не було пощади. Ти бачиш, які командування, які люди при владі.
Не знаю, що вони роблять. Дуже добре. Чому люди не протистоять цій владі? То що вони раби? І раби будуть один на одному тільки злі зганяти. Ось так. Тому доброго. Я вірю в доброго Бога, який перекриє кисень для цих людей. Просто виключить їм. Я скажу, здохнуть всі, будуть здихати всі бажаючі жінки чужого, двору чужого, землі чужого, тіла чужого, грошей чужого. Це буде добро. Хай вони здохнуть. Упадуть і розіб'ються. Тому якось так. А добрі люди насидяться благами, які не продали свою душу за папірці, за обіцянки якісь марні, які не віддали свою душу і мають честь і совість, які будуть жити вічно. Це мені дуже подобається, що на небі не буде цих збочинців. Ну, якщо не подобається то, що я кажу, шукати інших проповідників. Все зараз проповідники на всякий смак. От, я кажу то, що я кажу. Мені прийдеться за свої слова відповідати. Але мені, я не хочу нічого общого мати з злими. Хоча я сам не сильно ще добрий, добра людина. Але я хочу бути добрим. Якби люблю істину, якщо я її знаю. І ненавиджу зло. Ненавиджу брехню. Я ненавиджу брехню пусте. Пусте і брехня. Є такі речі пусті. Та нема нічого. Яка має вигляд, а сили немає. Пусті речі. Не люблю. Не люблю. Зневажаю. Всім своїм серцем. Ось такі мої слова. Доброго дня вам всім. Горе на нашій землі поки ще йде. Чомусь добрі люди не хочуть допомогти. Вступитися за слабого. Не вступився за слабого. Така велика країна Росія, стільки там залізяче людей. Україна значно менша. І поки не дуже допомагають Україні. Ну, допомогли там біженцям, слава Богу, хто втік, жінкам, дітям. Трошки зброєю. Ну, зброєю сильно не допомагають, просто її продають. Продають за гроші. Треба їх вернути гроші, розумієш? Це не допомога, це просто тобі вирішили продати зброю. І не саму сучасну, а якусь стару, яку їм вже не потрібно. Ось. Якусь вже стару продають. Так що це сказати, що це допомога, я би не сказав. Допомога, коли тобі допомагають, плечо в плечо стоїть. Не просто тобі дали лопату, а тобі прийшли люди і допомогли. Не дали тобі інструмент, а самі стали і допомогли. Розумієш, це допомога. Як прийдуть з тобою рядом, стануть сильні, а це буде допомога. А на тобі каменюку, на, захищай себе. На тобі патрони, стріляй. Вона, тим більше, за які треба віддати гроші. Це чесно, треба на це дивитися, це не така вже допомога. Ну хоча б продаєте, да, можна сказати, допомога, але це ж не то. Тому що сказати, допоможіть Україні, хоча б моліться на мовах, інших мовах, за Україну, за людей, скільки тут уже закатованих, знищених, просто так людей, чоловіків, жінок, дітей, вбитих,
замордованих, сука. Я думаю, я бы прощення цим людям не давав. Ну, Бог великий. Смерть за смерть, я б сказав. Горе за горе. Тільки ще в більших масштабах. Сієш одне зерно, получаєш 10. Оце все я би бажав, як я. Щоб це зло, яке ми отримали від Росії, щоб Росія отримала в 10 разів більше. В 30 і 100 крат більше. Щоб вони зрозуміли, що так робити більш не можна. Вони робили це в Чечні, в Абхазії, в Грузії, в інших країнах. І не доходить чомусь. Україна зараз, Молдова була, Придністров'я. Ще хочуть більше робити зла. Хочу, щоб їм вернулося 30, 60 і 100 крат. Їм і їхнім дітям. Ото все добро, що вони в кавичках, що вони роблять іншим. Хай вони вертаються. Отак. Так, все. Ну, все, на даний момент такі слова кажу. Ну і хай добро вертається всім, хто робить добро. Так, 30, 60, 100 крат і більше, якщо можливо. Так що, що ми сіємо, то ми пожинаємо, Бог порогам не буває. Така є, якби життя карми, воно є. Все, всім до побачення.